Усім привіт на моєму каналі! Я традиційно рада розповідати для вас чергову порцію цікавої інформації про мистецтво. В цьому ролику я підготувала інформацію про найгучніші злочини в мистецтві. За всіх часів крадіжки предметів мистецтва були дуже актуальним злочином, і зазвичай вони виконувалися з трьох причин. Перша – для того, аби в подальшому продати по вигідній ціні на чорному ринку. Однак такий сценарій рідко коли стосується дуже знаменитих творів мистецтва, оскільки банально з ними буде більше мороки. Друга причина – на замовлення чорних колекціонерів, які саме таким чином вибирають варіант поповнювати свою колекцію. І третій варіант – це для того, аби отримати винагороду з боку держави, страхової компанії або ж музейної установи. Як ви розумієте, повинні скластися два прекрасних пазли для того, щоб це все реалізувати. Перший пазл – це неймовірна продуманість грабіжників, оскільки не кожна людина зможе винести такий крупногабаритний предмет вартістю в 10, 20, 30, в десятки або в сотні мільйонів доларів на очах в публіки, камер і тому подібне. Все це. Або другий пазл – байдужість охорони. На жаль, таке буває. Якщо ви уважно будете дивитися це відео, я сподіваюся, ви отримаєте колосальне задоволення. І почати огляд я пропоную із крадіжки найзнаменитішого полотна Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». 21 серпня 1911 року картину було викрадено працівником Лувру, кого тільки не підозрювали в крадіжці. Французький уряд, заможних приватних колекціонерів, навіть художників-авангардистів. Втім, все виявилося куди простіше. Злочинцем виявився працівник Лувру – скляр Вінченцо Перуджа. Заходи, які вжила поліція, не принесли ніяких результатів. Були закриті кордони країни, адміністрація музею була звільнена. Навіть Пабло Пікассо знаходився під підозрою, а винним виявився звичайний собі такий скляр Вінченцо Перуджа. Він сховався в підсобному приміщенні, дочекався закриття музею, заховав полотно, складене під пальто, і спокійно собі виніс. Але залишив один слід – власний відбиток пальця. Цей відбиток порівняли з відбитками інших працівників музею, порівняли з усіма підозрюваним і ніяких збігів не виявили. Нікому навіть в голову не могло прийти, що крадієм виявиться людина, яка власноруч встановлювала захисне скло для картини. Уявляєте? Мета цього викрадення не з'ясована однозначно. Картину знайшли тільки через 2 роки в Італії. Цікаво, що винним в цьому виявився сам злочинець. Слухайте далі. Він відгукнувся на оголошення в газеті і запропонував продати Джоконду директору галереї Уфіце. Передбачається, що він збирався зробити копії і видавати їх за оригінали. 1914 року картина повернулася до Лувру. У серпні 2003 року інше полотно пензля Леонардо да Вінчі, яке оцінюють в 50, а за іншими даними 65 мільйонів доларів, зникла із замку Друмленриг в Шотландії. Картина «Мадонна з веретено» була викрадена з будинку одного з найбагатших землевласників Шотландії – герцога Баклью. Злочин скоїло 4 чоловіків. 2 з них проникли в замок під виглядом туристів і винесли картину із замку. Ще 2 їхніх спільників чекали на білому Volkswagen Golf поруч із замком. А коли вони виносили картину через вікно, то наткнулися на справжніх туристів, яких вони заспокоїли, представилися поліцією і пояснили, що це нібито планове вчення і все ок. Картина була знайдена в Глазго і повернута в жовтні 2007 року. В даний час вона знаходиться в Національній галереї Шотландії в Единбурзі. 1991 року відбулося одне із найбільших оптових пограбувань. Мова йде про пограбування музею Ван Гога в Амстердамі, коли було викрадено відразу 20 його робіт. Загальна вартість викраденого була оцінена фахівцями більше ніж в 200, а за іншими даними 500 мільйонів доларів. Злодії проникли в будівлю музею вночі. Будівля охоронялася наскільки погано, що вони могли годину ходити залами музею
придивлятися, що саме їм вкрасти, потім це все спакувати і спокійнісінько, не наткнувшись ні на які перешкоди, покинути місце пригоди. Через 35 хвилин було знайдено роботи в автомобілі охорони. До відповідальності притягнуто 4 чоловіків, 2 із них виявилися охоронцями музею. Втім, це була не єдина крадіжка, яка стосувалася творчості Вінсента Ван Гога. Картина Ван Гога «Ваза з червоними маками» або просто маки була викрадена з музею імені Махмута Халіля в Каїрі 2010 року. Картина оцінюється в $50 мільйонів, незважаючи на її маленький розмір 65 на 54 сантиметри. Цілком зрозуміло, чому саме вона привертала увагу злочинців, причому не один раз. Все завдяки її компактності. Перше викрадення маків відбулося 1977 року. Проте, через 10 років інтенсивних пошуків картину вдалося виявити в Кувейті. Єгипетський уряд відмовився розголошувати будь-які деталі розслідування. І маки повернулися в музей. Під час другої крадіжки 2010 року в музеї не спрацювала сигналізація, і із 43 камер спостереження працювало лише 7. Відразу після крадіжки поліція заявила, що вони натрапили на слід злочинців, які нібито намагаються вивезти полотно в Італію. Однак згодом заявили, що така версія була хибною. Через пару років британські експерти висловили свою підозру в тому, що в Кувейті була виявлена підробка, а справжня картина була у власності єгипетського чиновника, який розпоряджався нею всі ці роки. А згодом, при можливості, коли вся ця історія трішки притихла, він вдало продав полотно за кордон. В грудні 2002 року з музею Ван Гога в Амстердамі були вкрадені 2 відомі картини художника – «Церква в Ньюені» та «Краєвид моря біля Схевенінгена», вартість яких сягає $30 мільйонів. Зникнення картин було виявлено вранці перед відкриттям музею. Зловмисники проникли в приміщення через дах будівлі. Місцева поліція виявила розбите скло у вікні, драбину 3-метрову, яка стояла під стіною. В грудні 2003 року було ув'язнено 2 підозрюваних по цій справі, однак картин виявлено так і не було. «Крик» – одна із найвідоміших картин світу. Її вартість становить $82 мільйони. Мунк написав 4 версії цього сюжету. Першу з них 1893 року, 1994 рік. В день відкриття Зимових Олімпійських ігор в Норвегії відбулася крадіжка картини з Національної галереї в Осло. Всього за 50 секунд злочинець видерся по сходах, вибив вікно, зняв картину і зник. Сигналізація спрацювала, але викрадач швидко її відключив, а охорона музею, захопившись телетрансляцією відкриття Олімпійських ігор, просто проігнорувала сигнал тривоги. На місці крадіжки було виявлено записку з подякою за погану охорону. Як заявляють в поліції, невідомі вимагали від влади $1 мільйон за повернення полотна, однак гроші їм виплачені не були. Кілька місяців по тому агенти Скотланд-Ярду, які представилися покупцями картин, заарештували 2 грабіжників. Що цікаво, один із них виявився навіть професійним гравцем у футбол в минулому. Наступна крадіжка полотен авторства Едварда Мунка трапилася 2004 року з музею Мунка в Осло. В поле зору злочинців потрапили Крик і Мадонна. Озброєні грабіжники ввірвалися в музей серед білого дня, коли там була максимальна концентрація відвідувачів. Спокійно зняли собі полотна і винесли. Як пізніше один із охоронців зазначав, що його тримали під прицілом. Що цікаво, картини не були ні застраховані від якихось крадіжок і нещасних випадків, не була встановлена ні сигналізація, ні сигнальна кнопка.
Рами від полотен були пізніше виявлені в іншій частині міста. Полотна з них вирізано. Шедеври були знайдені поліцією 2006 року, причому у кожній із картин були помічені сліди пошкоджень, тому знадобилося ще 2 роки для їх реставрації, перш ніж вони повернулися на свої старі місця в музеї. Картина Пабло Пікассо «Голуб із зеленим горошком». Крадіжка відбулася 2010 року в музеї сучасного мистецтва в Парижі. Цікаво, що зловмисники не обмежилися лише цим полотном і прихватили з собою іще 4 картини досить знаменитих авторів. Також були винесені «Жінка з віялом» Амедео Модільяні, «Пастераль» Анрі Матісса, «Оливковий гай під Естакі» Жоржа Брака та «Натюрморт з підсвічниками» Фернара Леже. Сумарно роботи оцінюються в 100, за іншими даними, 200 мільйонів доларів. В ході розслідування поліція виявила, що крадіжку реалізував викрадач одинак. Він зламав замок огорожі, видавив вікно на першому поверсі і пробрався в приміщення музею. Грабіжник відмінно орієнтувався в музеї. Він знав, де знаходяться найдорожчі твори. Забавно, що крадій вчинив не наскільки стандартно, як це роблять інші викрадачі мистецтва. Він не вирізав картини, а акуратно зняв їх з-під рам, скрутив для транспортування і спокійненько собі виніс, не зустрівши на своєму шляху ніяких перешкод. Всі поліцейські Європи наполегливо шукали крадія, нічого не знайшли. Втім, 2011 року вони ув'язнили кілька підозрюваних по цій справі, очевидно, якісь спільники були, але картин так і не знайшли. Поліції повідомили, що картини викинули в сміттєвий бак. Втім, версія така собі. Логічно, що поліція не приймає її серйозно. Лютий 1997 року. Крадіжка картини «Жіночий портрет» Густава Клімта з галереї Річі Оді. Зараз полотно оцінюється в 60 мільйонів євро. Крадіжка збіглася з ремонтними роботами, які відбувалися в музеї. Поліція так і не змогла виявити, яким саме чином вдалося провернути це грабіжникам. Зайшли вони через вікно, через дах чи через головний вхід. Залишилася лише рама із відбитком пальців. Робота Клімта надійшла в колекцію галереї 1925 року. Це занадто відомий твір для того, аби пробувати його продати. За однією з версій, це була крадіжка на чиєсь замовлення. Втім, картину відносно недавно знайшли. Відносно недавно мається на увазі порівняно з 22 роками її пошуків. Як з'ясувалося, зловмисники з невідомої причини залишили її в ніші в стіні музею. І всі ці роки вона перебувала там, прихована від очей зарослями плюща. Знайшли полотно робочі під час планового обслуговування будівлі і розчищення стін. Пізніше експерти підтвердили справжність портрета. В листопаді 2020 року картину повернули в експозицію італійської галереї Річі Оді. Повторюсь, через 22 роки після крадіжки. 1999. Крадіжка картини Сезана «With Over-sur-Oise» з галереї в Оксфорді. 31 січня 1999 року під шум феєрверків, якими супроводжувалося святкування Нового року, грабіжник кинув димову шашку через світловий ліхтар на даху в музеї Ашмоліан в Оксфорді, в зал з картинами імпресіоністів. Під прикриттям димової завіси, яка позбавила чіткого зображення в камерах, грабіжник, будучи в протигазі, спустився по канату вниз і, поки охорона вивчала ситуацію, викликала пожежну службу і тому подібне, грабіжник спокійненько схопив картину вартістю в 4,7 мільйони доларів і виніс її через дах. 1990 рік. Крадіжка картин з музею Ізабелли Стюарт Гарднер в Бостоні. 2 злодії умудрилися винести творів мистецтва майже на 300 мільйонів доларів. Приблизно о 1:30 ночі 2 злодіїв, одягнені в наряди поліції, постукали в музей і попросили охорону, аби ті відкрили їм будівлю для того, щоб здійснити дзвінок. І всупереч
правилам їх все-таки впустили. Злочинці знешкодили охорону і за 81 хвилину, перебуваючи в приміщенні музею, вони винесли 13 відомих полотен. Серед них концерт Вермеєра, 3 роботи Рембрандта, включаючи його єдиний морський пейзаж, а також роботи Едуарда Мане, Дега і Говарда Флінка. Це найбільше пограбування музею США, яке досі залишається нерозкритим. Музей оголосив про те, що виплатить винагороду в $5 мільйонів тому, хто надасть вичерпну інформацію, яка допоможе знайти полотна. 2003 рік. Крадіжка картин з галереї мистецтв у Манчестері. Це одна із найбільш дивних пограбувань. Невідомі викрадачі проникли в будівлю і заволоділи 3 полотнами: зміцнення Парижа з кіньми Ван Гога, Злидні Пікассо та таїтянський пейзаж Гогена. Крім того, зникли кілька менш відомих полотен. Охорона та адміністрація музею спохватилися лише на наступний день, оскільки камери спостереження нічого підозрілого не зафіксували. В поліції потім пролунав анонімний дзвінок, в якому повідомили точне місце знаходження зниклих полотен. Поліція перевірила і справді біля громадської вбиральні виявила всі ці картини. Крім того, прикладена була записка, в якій, цитую, «надто погана система охорони кидалася в вічі». Картини повернули в музей, втім, за час перебування в такому сумнівному містечку вони дещо постраждали від вологості. 2009 рік. Крадіжка картини Рене Магріта «Олімпія» з дому музею Рене Магріта в Брюсселі. На картині зображена його оголена дружина. 2 озброєних чоловіків з'явилися в музеї абсолютно відкрито, не приховуючи навіть своїх облич. Погрожуючи зброєю, вони змусили охорону та відвідувачів музею лягти на підлогу, зняли картину і зникли. А вже 2012 року вони повернули полотно бельгійському експерту предметів мистецтва і пояснили такі свої дії, що за ці роки вони не змогли збути на чорному ринку це полотно, оскільки воно надто відоме. Золотий унітаз від Мауріціо Кателана. Це розповідь про крадіжку, яка може надихнути вас на певні роздуми жартівливого характеру, але, забігаючи наперед, по хронології трішки не підходить. 2019 року з Бленгеймського палацу в Оксфордширі, де народився Вінстон Черчилль, викрали золотий унітаз, створений художником-концептуалістом Мауріціо Кателаном. Предмет з 18-каратного золота оцінюється в $6 мільйонів. Його поки що так і не знайшли. Злодії не залишили за собою ні одного сліду. Картина Рембрандта «Портрет Якоба де Гейне III» поставила рекорд за кількістю крадіжок. Її викрадали 1966, 1973, 1981 і 1986 роках. Портрет Якоба де Гейне III – це найменша за розміром робота художника, що дещо пояснює численні спроби її крадіжки. Я дякую вам за перегляд і закликаю написати в коментарях, яка із цих крадіжок вас здивувала найбільше.